Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді смартфон від компанії Motorola, модель смартфона G30. Це середнячок серед смартфонів Motorola серії G. Це чудовий смартфон за співвідношенням ціна-продуктивність. Продається в двох кольорах. В моєму випадку колір Dark Pearl. Існує також у кольорі Pastel Sky. Традиційно, як і всі смартфони Motorola, продається в ось такій темно-синій коробочці. Давайте зараз подивимося комплектацію. В комплекті маємо сам смартфон. Також до нього йде самий простенький захисний силіконовий чохол. Скрепка для виймання лотка сім-карт, комплект макулатури, кабель USB Type-C і швидка зарядка 20 Вт. Це є вся комплектація. Давайте спочатку по зовнішньому вигляду. Смартфон досить таки чималеньких розмірів, діагональ 6,5 дюймів. Якщо в міліметрах, то 165 мм висота, 75 мм ширина і товщина смартфона 9 мм. Вага приблизно 200 грамів. Скажу одразу, що смартфон не для тих людей, які звикли користуватися телефоном однією рукою. У нас тут співвідношення сторін 20 до 9. І тому, якщо ви внизу набираєте якийсь текст і вам потрібно відкрити верхню шторку, то вам потрібно буде переміщати телефон вниз, відкрити шторку, закрити і знову переміщати його вверх. Робити це однією рукою не дуже зручно, тому майте це на увазі. З лівого боку у нас розташований лоток під сім-карти. Він у нас комбінований. Ми можемо поставити або дві сім-карти формату Nano SIM, або одну сім-карту і карту пам'яті microSD. З правої сторони у нас розташовані кнопки, сама нижня кнопка вмикання, посередині качелька регулювання гучності і сама верхня це кнопка виклику Google Асистента. Motorola знову ж таки її вперла поряд з качелькою регулювання гучності, це дуже незручно, тому що коли ви хочете додати гучність, то вам потрібно буде перепровіряти, чи ви дійсно додаєте гучність, чи ви викликаєте собі помічника. Скажу наперед, що в мене на старому телефоні також ця кнопка є, і за весь час користування телефоном, це десь приблизно 2 роки, я жодного разу нею не скористався. Тобто вона тут зовсім не потрібна, тому що Google Асистент можна викликати і голосом. В нижній частині у нас розташований мікрофон, роз'єм Type-C для підключення до ПК і для зарядки, і динамік. В верхній частині додатковий мікрофон плюс роз'єм під наушники. І на задній кришці в нас сканер відбитка пальців, на який нанесений логотип фірми Motorola, і блок задніх камер. Із мінусів по камерам це те, що вони дуже сильно виступають над задньою кришкою. Для тих, хто звик носити смартфони без чохла, це дуже буде неприємно, тому що цим виступом ви будете ціпляти абсолютно все, що можна і не можна. До того ж, якщо смартфон лежить на столі, бачимо, що він лежить нерівно і відповідно скло на камерах буде в першу чергу поцарапане, затерте буквально за місяць-два використання. Тому все-таки я рекомендую використовувати хоча б той чохол, що йде в комплекті до смартфона, оскільки завдяки цьому у нас буде захищений блок задніх камер від механічних пошкоджень і від потертостей. Сам процес вмикання і налаштування я показувати не буду, тут все стандартно, тиснемо кнопку «Вімкнути», тримаємо декілька секунд, смартфон вмикається, далі йдуть початкові налаштування. Єдине, що скажу, що тут є зручна функція, як копіювання даних зі старого телефона. Під час налаштувань ви тиснете кнопку «Копіювати», вибираєте файли, які вам потрібно скопіювати, і у вас весь хлам, що був на старому телефоні, скопіюється на новий. Вам не потрібно буде вручну потім переносити усі контакти, додатки, файли на новий телефон. І так, телефон вимкнувся, він у мене вже повністю завантажений додатками, я його декілька днів поюзав. І давайте почнемо, мабуть, з дисплея. Як я вже говорив
У нас тут діагональ 6,5 дюймів, IPS матриця. Роздільна здатність 1600 на 720. Це не дуже багато, але не забуваємо, що це середнячок. У нього непогані кути огляду, але на яскравому сонці будуть проблеми із читанням, тому що яскравість, навіть якщо ми виставимо на повну, чесно кажучи, не дуже велика. Єдиний плюс цього дисплея, що тут ми можемо вибрати частоту оновлення, поставити навіть 90 Гц. У нас є вибір 60 Гц, 90 Гц або автоматично, коли система сама вибирає частоту оновлення екрана. Майте на увазі, що чим більша частота оновлення екрана, тим швидше буде сідати батарея. Процесор у нас Qualcomm Snapdragon 662, 8 ядер, 4 ядра працюють на частоті 1,8 ГГц і 4 ядра на частоті 2 ГГц. Незважаючи на те, що процесор якби ще 2020 року, інтерфейс працює дуже швидко, програми відкриваються також швидко, тут проблем ніяких немає. За графіку в нас відповідає Adreno 610. Його також достатньо для того, щоб можна було комфортно грати в ігри в середніх налаштуваннях або навіть у високих. Це ми перевіримо трішки пізніше. Акумулятор у нас на 5000 мАч. Його вистачає на 2 повноцінні дня роботи. По комунікаціям смартфон підтримує мережі 3G, 4G. Маємо Bluetooth версії 5.0, FM радіо, GPS. Також є NFC чіп для безконтактних платежів і Wi-Fi. Wi-Fi, до речі, в нас тут двохдіапазонний, 2,4, 5 ГГц. Як бачимо, зараз я підключений до домашньої мережі на частоті 5 ГГц. У мене роутер також двохдіапазонний, тому можливо це буде комусь корисно. Оперативної пам'яті в нас 4 ГБ, є ще версія смартфона з оперативною пам'яттю 6 ГБ, будованої пам'яті в нас 128 ГБ. За бажанням ви можете її збільшити до 512 ГБ за допомогою карт пам'яті microSD. З коробки смартфон продається встановленою системою Android 11, є можливість оновлення до 12 версії. У мене вже смартфон оновився до версії Android 12.0. По камерам. Фронтальна камера у нас 13 мегапікселів. І ззаді у нас 4 камери. Основна 64 мегапікселя. По факту на виході ми маємо 16, оскільки тут використовується технологія об'єднання пікселів. Тобто 4 пікселя об'єднуються в один. Тому на виході ми отримаємо максимальну фотографію розміром 16 мегапікселів. Далі йде ширококутна камера з роздільною здатністю 8 мегапікселів. Макрооб'єктив 2 мегапікселя і датчик глибини також 2 мегапікселя. По якості зйомки фотографій і відео погано сказати нічого не можу. Як бачимо, фотографії досить пристойної якості, як на основну камеру, так і на фронталку. Відео знімається з розширенням Full HD на вибір 30 або 60 кадрів в секунду. Присутня також електронна стабілізація, але майте на увазі, що вона працює тільки тоді, коли ви виберете 30 кадрів в секунду. Якщо ви вибираєте 60 кадрів, то стабілізації вже немає. Тому майте на увазі, коли будете знімати якісь динамічні сцени. Також мається уповільнена зйомка, прискорена зйомка, зйомка панорама, групове селфі, нічне фото, досить таки непогано знімає в нічному режимі. Макрооб'єктив я не перевіряв. Зараз давайте при вас це зробимо. Вімкнемо ліхтарик. Ну, я скажу, досить непогано так знімає навіть 2 мегапіксельна камера. Деталі всі видно. Все чудово. А зараз давайте запустимо яку-небудь гру для того, щоб перевірити його продуктивність на іграх.
У мене тут є Asphalt 9. Досить таки важкенька гра. До речі, в нас встановлений тут додаток «Час ігор» від Motorola, за допомогою якого в нас дуже зручно робити знімок екрана, робити запис відео з екрана і навіть транслювати пряму трансляцію у Twitch, якщо у вас є там обліковий запис. Зараз виставимо в налаштуваннях максимальну якість гри, саме високу якість. І давайте, мабуть, вімкнемо запис гри з екрана, для того, щоб навантажити процесор і подивимося, як він буде працювати в цьому режимі. Так, запис пішов, запускаємо гру. Як бачимо, йде досить плавно, незважаючи на те, що в нас йде ще й запис з екрану. Ніяких підтормажувань, ніяких лагів. Телефон з легкістю тягне досить важкі ігри на високих і може навіть на ультра налаштування. Зупиняємо запис, виходимо з гри. Зараз подивимося, де той запис. Відео збережено. Так, запис пішов, запускаємо гру. Як бачимо, наша гра записана. Йде досить плавно, незважаючи на те, що в нас йде ще й запис з екрану. Ну що ж, телефон справляється своєю роботою, незважаючи на те, що це модель ще 2020 року. Давайте на останнє подивимося тести Antutu. У нас телефон набрав 195 тисяч балів, майже 200 тисяч. В рейтингу ми стоїмо на 101 місці. В підсумку я рекомендую цей смартфон для покупки. Незважаючи на те, що цій моделі вже близько 2 років, це чудове співвідношення як по ціні, так і продуктивності. На цьому все. Якщо відео було корисне, не забуваємо за лайк і підписку. І до зустрічі!